Одяг ведучої представлений брендом «Петро Сорока». Торговий центр «Євробазар-2», другий поверх, магазин-студія «Петро Сорока». Вітаю, шановні глядачі, я Катерина Д'яченко. В ефірі новини на телеканалі СТС. Яким був цей понеділок, 7 лютого, дізнаємося за мить. Сьогодні у випуску. Ні фіскалізації. Підприємці Сумщини мітингували проти нових правил для ФОПів. Ми не готові к тим штрафам, які приготувала для нас власть. Спорт заради благодійності. Сумські спортклуби збирали кошти на лікування спортсмена. Для нас це було несподіваністю, що нам захотіли ребята допомогти, і це промотивувало Нікіту. Випивали в барі, а потім побилися. У Конотопі 43-річний чоловік вбив свого знайомого. Наразі чоловік затриманий в порядку статті 208 КПК України. Ні фіскалізації. У Сумах на площі Незалежності зібралися підприємці, які проти нововведень, що уряд впровадив із січня цього року. Як зміни заважають працювати малому бізнесу, знає наша Карина Панікар. За моєю спиною зібралися підприємці з усієї області. Всі вони виступають проти нових правил та підвищених податків для ФОПів. Всі мітингарі виступають проти введення касових апаратів. Вони впевнені, це зруйнує малий бізнес. Ми всі платежі платимо, так? Це оказалося государство мало. Воно вирішило нам на шеї повісити касоапарати і вважати кожну нашу тряпочку, яку ми продадимо. Всі ці касові апарати не дають можливість нам працювати. Ми не готові к тим штрафам, які приготувала для нас власть. Тот закон, який готується, просто ставить під угрозу существування нашого бізнесу. Причини протесту проти касових апаратів – технічна неспроможність підприємців та можливі збої у системі, які будуть заважати роботі та призведуть до штрафів, стверджують мітингарі. Сервер податковий зараз зачастую лежить, не працює електронний кабінет просто, тому що зараз іде річна звітність. І ми з цим стикаємося щоденно. Якщо всі буквально підключать РРО, ми чекаємо, що буде проблеми будуть. Ольга продає літературу та канцтовари. Жінка вважає, що фіскалізація змусить закрити магазин. Наша держава просто зашморг на шию підприємцям і душить нас. Ще раз кажу, ми від нашої держави нічого не прохаємо. Ми прохаємо, залиште нас спокою, дайте нам можливість чесно працювати, чесно сплачувати податки. Говорить, через нововведення має величезні збитки. Ви знаєте, я зараз на межі, чи закритися, чи піти до адміністрації президента, просто повіситись. Бо неможливо, ми заробляємо так мало, і з цих наших заробітків повинні віддати, і тарифи величезні. Просто ми поки що платимо за ті гроші, що заробили в минулому році. Олег теж прийшов на мітинг. Вже 19 років його основний прибуток – це власний магазин. Ми 100 кілометрів живемо від Сум, і маємо деревню, магазинчик з населенням, 350 чоловік в цій деревні. Однак зараз його бізнес на межі розорення. Два найомних лиця. Зараз стоїть дилема об увольненні робочих місць. Ну і самі будемо закриватися, як ФОП. На цьому супротив підприємців не завершився. Далі вони планують їхати у столицю і там відстоювати свою позицію. Карина Панікар, Юрій Нідосєкін, новини СТС. Борг у 19 мільйонів гривень. Котельня північного промвузла, яка забезпечує теплопостачанням третину обласного центру, винесла суми газу 19 мільйонів за розподіл блакитного палива. І це лише за опалювальний сезон 2021-2022 років. Крім цього, КППВ досі не розрахувалася із боргами за попередні роки. Чи вирішується це питання, вже знають мої колеги. Борг котельні північного промвузла перед Сумигазом наразі складає більше 50 мільйонів гривень. З них 19 – за розподіл блакитного палива за листопад-лютий 2021-2022 років. Більше 32 мільйонів – за попередні роки. Відповідно до договору реструктуризації, КППВ має регулярно сплачувати певну частину боргу за минулі періоди. На сьогоднішній день за січень місяць за договором реструктуризації мала бути погашена певна сума. Ця сума не погашена і відповідно до договору, який був укладений в жовтні минулого року, поручителем виступила міськрада. Якщо до 10 лютого не буде сплачені ці кошти, міськрада зобов'язана
погасити цю заборгованість, частину заборгованості минулих періодів. В міській раді про цю проблему знають. Порушували питання і на апаратній нараді. Втім, директор підприємства навіть не одразу вийшов на зв'язок. Котельня північного промузла на зв'язку є? Через деякий час керівник КППВ все ж прозвітував про погашення заборгованості. Свої наміри озвучив прямо. Чекають, поки міська рада перерахує їм кошти. Чекаємо від Сумської міської ради кошти. Як тільки надійдуть кошти, будемо вирішувати питання щодо погашення кредиторської заборгованості. До слова, кошти, які має на увазі директор котельні, це сума за коригування тарифів. Сумська міська рада винна нам 52 мільйони. 19 ми винні суми газу, близько 40 мільйонів ми винні. На даний час до 15 числа ми повинні розрахувати з «Нафтогазтрейдингом», щоб не вийти на фонд. У зв'язку з цим у нас є певні складнощі щодо розрахунків суми газу. Та в міській раді не розуміють, чому КППВ не гасить заборгованість власними силами. Чому немає проплати перед суми газом за спожитий газ, наприклад, за ті кошти, які ви отримали від населення? Населення, якщо я не помиляюсь, на 93% сплачує за спожиту теплову енергію. Чому немає розрахунків перед суми газу? У нас були розрахунки з іншими нашими кредиторами. Будуть гроші по компенсації. Будемо вирішувати питання з суми газу. Тим часом суми газ несе чималі збитки, говорять у компанії. Питання не врегульовано, борги збільшуються поточні, заборгованість минулих років поки що не погашається відповідно до графіків та укладеного договору реструктуризації. Додають, якщо питання не вирішать найближчим часом, підуть на радикальні дії. Будемо звертатися до правоохоронних органів, до Служби безпеки України, оскільки це є стратегічний об'єкт, і є стратегічним об'єктом і газорозподільна система області. Своєчасні розрахунки контрагентів перед Сумигаз – це в першу чергу питання безпеки всієї газорозподільної системи області. Ірина Дворниченко, Михайло Омельченко, Віталій Старостенко. Новини СТС. Спорт заради благодійності. У суботу сумські спортивні клуби провели ранкове тренування для всіх охочих. Мета заходу – збір коштів на лікування Микити Петрова, який бореться з онкозахворюванням. Як це було, знають мої колеги. На тренуванні від самого ранку зібралися охочі зайнятися спортом. Розпочали із комплексу інтенсивних інтервальних вправ. Це дуже класна ідея, тому що таким чином ми показуємо людям, що ми можемо творити добро і не потрібно цього соромитись. Я безпосередньо сьогодні проводитиму тренування зі стрейчингу. Надію, що всім сподобається, я їх хорошенько потягну. Вже після першої частини учасниці втомилися, однак це не завадило тренуватися далі. Складно, все тіло горить, обличчя червоне. Класно, я прийшла сюди така сонна, а зараз така бодра духом, заряд енергії і що хочу. У другій частині тренування учасники разом із тренерами розтягували свої м'язи. Спинку бажано зрівняти. Дихання не зажимайте. Наснаги додавала благодійна місія тренування – зібрати кошти на лікування 24-річного сумчанина Микити Петрова, у якого виявили рак легень. Саме заняття було безкоштовним, при цьому кожен його учасник міг пожертвувати гроші на лікування хлопця. Ми зібралися не в одному спортивному клубі, а ми зібрали всі спортивні клуби міста Суми, та, щоб весь спорт об'єднався для того, щоб допомогти хлопцю та зробити добру справу разом. Учасники тренування говорять, спорт і благодійність – це гарне поєднання, тому із задоволенням долучилися до цієї акції. Дуже гарна можливість поширювати благодійність в нашому місті. Це дуже класно, що у нас є такі спортивні клуби, які за всі ці двіжухи устраюють, влаштовуються для людей. Ну, во-первых, я завжди підтримую здоровий образ життя, ніколи не упущу можливість позайматися чимось спортивним. Ну і плюс на підтримку, да, нашого сумчанина, которому нужно помочь собрати деньги на лечение. Зібрані кошти передали брату Микити. Вони разом із дитинства займалися спортом. Діагноз хлопця, говорить, став ударом для всіх. Лечение вже було, начато 4 місяці назад. Для врачей це був, звісно, шок, що в такому юному віці таке заболівання. Лечимо його активно. Кожні 3 тижні це у нас посещення Інституту рака в Києві. Для нас це було несподіванкою, що нам захотіли ребята допомогти і
Это промотивировало Никиту. То есть все, что хочется сказать, это спасибо за моральную поддержку в первую очередь. Карина Панікар, Юрій Недосекін, новини СТС. Випивали в барі, а потім побилися. Близько 4-ї ранку у поліцію зателефонували зі швидкої допомоги і повідомили, що на одній з вулиць Конотопу виявили труп. Для пошуку вбивці правоохоронці залучили кінологічну службу. На місці злочину було виявлено річ загиблого, а саме шапку. Від шапки пустив службового пса панду. Вона взяла добрий слід. Прослідувала вулицею Успенсько-Троїцької до нічного розважального закладу. Вже за декілька годин зловмисника знайшли та затримали. Ним виявився 43-річний раніше судимий конотопчанин. Як було встановлено напередодні, чоловіки відпочивали у нічному клубі. По дорозі додому між ними виник конфлікт, а потім і бійка. Зловмисник до смерті забив 33-річного товариша та втік. А через деякий час повернувся і забрав особисті речі потерпілого. Наразі чоловік затриманий в порядку статті 208 КПК України. Йому вже повідомлено про підозру у скоєнні злочинів, передбачених частиною 2 статті 121 КПК України, умисні тяжкі тілесні ушкодження, які спричинили смерть потерпілого, та частиною 2 статті 186 КПК України грабіж. Досудове слідство триває. У Сумах затримали двох місцевих жителів, які близько 2 років обкрадали магазини на території Сум та області. Затримали крадіїв під час чергової спроби пограбування. Ними виявилися сумчани 40 років. Під час огляду їх автівки в салоні знайшли рукавички, гроші, пневмоножиці для перерізання металевих град та невеликий лом, за допомогою якого зловмисники відкривали двері магазинів. За скоєння злочинцям загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років. Наразі вони затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Встановлюється причетність їх до скоєння аналогічних злочинів на території міста Суми. Видурив у літньої жінки близько 40 тисяч гривень. У Сумах зловмисник використовував відому шахрайську схему з онуком та змусив 82-річну сумчанку віддати всі заощадження. Сидить у поліції, він і збив якого-то хлопця, ударив. І тут сидять його родителі, так щоб не піднімати головне діло, ви повинні платити 20 тисяч. Повіривши в розповідь, жінка віддала зловмиснику всі свої заощадження, а це 26 тисяч гривень та 500 доларів США. Згодом пенсіонерка зателефонувала родичці та зрозуміла, що втрапила у пастку шахраїв. За фактом шахрайства у поліції відкрили кримінальне провадження та розпочали пошуки зловмисника. У поліції вкотре застерігають громадян, якщо ваш співрозмовник заводить мову про родичів, які начебто спричинили ДТП чи самі потрапили в аварію, ви спілкуєтесь з шахраями. Правоохоронці радять не піддаватися паніці, взяти паузу і негайно зателефонувати рідним. Наїхав на шлагбаум і зник. У Сумах поліцейські відшукали водія, який під час руху заднім ходом пошкодив дорожній бар'єр на вулиці Прокоф'єва. Ним виявився 21-річний чоловік. Під час перевірки документів з'ясувалося, що його посвідчення водія мало явні ознаки підробки, тож на місце події викликали слідчу оперативну групу. На самого ж чоловіка склали 2 адміністративних протоколи, а саме за вчинення дорожньо-транспортної пригоди та залишення місця дорожньо-транспортної пригоди. Матеріали передані до суду. Загорівся диван. У Сумах у дев'ятоповерхівці на Харківській сталася пожежа. Про пожежу в квартирі на крайньому поверсі повідомив її господар. Виклик на гарячу лінію надійшов о 20:53. На місце події відразу відправилися рятувальники. В одній із задимлених кімнат палаючого помешкання було виявлено 3 громадян, яких негайно евакуювали на вулицю. Дану пожежу вдалося оперативно ліквідувати о 21:14, запобігши подальшому поширенню вогню. За попереднім висновком фахівців, до загоряння призвело необережне поводження з вогнем господаря. Залишили буржуйку без нагляду. У Глухові на вулиці Курлука загорівся гараж. Про пожежу на лінію 101 повідомив випадковий перехожий об 11:51. Аби потрапити до безпосереднього осередку горіння, рятувальникам довелося зрізати металеві двері. Щоб вогонь не охопив транспортний засіб, співробітники ДСНС оперативно витягнули його на вулицю. Ліквідували дану пожежу о 12:58.
На цьому ми завершуємо випуск новин. Слідкуйте за нами у соціальних мережах та підписуйтесь на наш телеграм-канал. Адже СТС – це завжди актуальні новини. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не пропустіть і до зустрічі завтра у цій самій порі на телеканалі СТС. Учасники АТО з Сумщини готові стати на захист країни у разі агресії з боку Росії. Бійці вирішили долучитися до формування бригади територіальної оборони та стати резервістами. Ми повинні цього зробити. Чому? Тому що ми з хлопцями спілкувалися, що практично, якщо почнеться агресія, то ми не зможемо доїхати до своїх підрозділів і треба буде щось вирішувати на місцях. Тому, скажімо, розуміючи це все, звернувся до керівництва бригади з проханням включити нас до резерву, мати нас на увазі і що ми готові, скажімо, стати на захист держави. Учасники спілки ветеранів АТО зустрілися з представником бригади тероборони Сумщини, аби їм роз'яснили, що робити у разі надзвичайної ситуації. При радянській владі хоч якось, не якось, а проводили заняття ПГО, і якщо десь щось случалось, люди хоч мали уяву, що робити. А зараз цим ніхто не займається. Де точки евакуації, де точки збору для військових або зобов'язаних, не зрозуміло. Заступник командира говорить, наразі триває укомплектування бригади. Потреба у резервістах є. На даний час, згідно визначених нормативних документів, ми відбираємо військовозобов'язаних, які проходили військову службу, але не зараховані до оперативного резерву першої черги, оперативного резерву другої черги. Якщо вони нам підходять по спеціальностям, відповідають вимогам стану здоров'я, тоді ми проводимо їх відбір. І в подальшому проходження медкомісії, якщо медкомісія визнає придатними, тоді ми з ними заключаємо відповідний контракт. Крім цього, під час зустрічі в учасників АТО виникло чимало питань до керівництва бригади тероборони. Зокрема, їх хвилює питання, хто піклуватиметься про родини бійців, котрі захищатимуть наші території у разі вторгнення. Вже на протязі 5 років я вже озвучую це питання, ніхто так мені цю відповідь не дав. Заступник командира говорить, це не в їхній компетенції. По всім укриттям і по евакуації населення буде розбиратися обласна державна адміністрація і відповідні органи. Ми евакуацією населення не займаємося. А ось голова Сумської ОДА на тематичному брифінгу повідомив, що поки чіткого механізму немає. Зараз готуються відповідні і законодавчі зміни, щоб ця система була організована на рівні держави. Але, звичайно, це має бути і відповідальність, в тому числі органів місцевого самоврядування, бо це люди, які з громад йдуть захищати територію своїх же громад. Тож питань залишається ще чимало, твердять учасники спілки ветеранів АТО. Втім, вони поки без відповідей.